Православних вірян наполегливо просять залишатися вдома на Великдень. Це складно, але треба задля нашої спільної безпеки. Але ж хочеться мати освячену Пасху. Вихід є і не один. Зверніть увагу на наступну інформацію. Соціальна кав'ярня «Горизонталь» у Дніпрі продовжує працювати у форматі «Із собою». Зовсім закритися на карантин означає залишити без засобів для існування жінок із дітьми, які опинилися у скруті. Отже, кава, печиво і тістечка, які є в асортименті, продаються і зараз. Солодка випічка та хліб – це робота кількох підопічних недержавної організації «Мартін Клуб». Вони живуть в Орлівщині, в соціальному будинку «Рукавичка». Там же облаштована і пекарня. Минулого року вперше спробували пекти великодні паски. Вони мали попит навіть і після свят. Ми в серпні випекали Пасху, коли людина хотіла, я хочу вашу пасочку. Ну, ми спекли і відправили, чому ні? Тобто Пасху треба їсти, коли хочеться. Ну так це смачно, що не їсти. Але ще от наші сім'ї ще не куштували їх, але будуть куштувати. Я думаю, що це така радісна випічка. Паски в «Горизонталі» продаються уже посвячені. Напередодні запросили для цього обряду священника з Волоського. До 17 квітня в маленькій пекарні «Мама перша» спекли 455 пасок. Це на 55 більше, ніж минулого року. Але робота ще триває. Паски розбирають швидко і замовляють іще. На рекорд іти не збираються, просто бажають принести людям радість, а собі заробити на життя. Замовляти паски та інші солодощі можна із інших міст України. Все ретельно спакують і відправлять поштою. Це асорті печиво, це така пасочка, вона свячена. Не йдіть до церкви вже, вона вже свячена, карантин, свята важкі, свята несподівані, неочікувані, але... Не треба нікуди йти, треба бути законослухняними і треба себе берегти, своє здоров'я – це головне. Так, у нас є шоколадне солоне таке, за авторським рецептом, дуже смачне і дуже оригінальне. У нас є рогалики, це хіт. Ще один хіт, горішки такі собі, ось це щось прилетіло з неба. Такі горішки, вони традиційні і теж їх дуже-дуже добре їдять. А от такі у нас новинка є, така бізешки, такі мірінги, вони спаковані, вони з фермерських яєць, вони такі смачні, ми їх дуже любимо теж.